Менше ніж в кілометрі звідси ворог. І ще вчора найближчі до цієї позиції прострілювали бойовики. Сьогодні умовно тиша, що її кожної хвилини можуть перервати з тієї сторони. До бійців на передову приїхав їхній верховний, особисто привіз ордени і потиснув руку кожному бійцеві. Для мене 79-ка є символом еліти, честі, боєздатності, мужності українських десантно-штурмових військ. Хлопцям пообіцяв не дасть політиканам і корупціонерам сплюндрувати їхній подвиг заради України. Сьогодні як коршуни політикани злетілися, в тому числі і ті політикани, які безпосередньо причетні до розкрадання, розпродажу і знищення армії. Хай подивляться або спитають у нас з вами, в якому стані ми прийняли армію в 2014 році. Точніше, її відсутність. Або ще корупціонери, які вже задовбали, вибачте на слові. І моя принципова позиція як президента, я хочу звернутися до правоохоронних органів, вийти і проінформувати суспільство про інформацію, яка була піднята в засобах масової інформації. Є факти – до в'язниці, і ніхто не засвідчує. Нема фактів – припинить розкачувати ситуацію і в армії, і в державі. Бійці селфліться з президентом, жартують і переповідають військові байки. Їхня варта не припиняється ні хвилину, жовто-блакитний прапор, що майорить над передовим опорником, добре видно з позиції контрольованих Росією бойовиків.